Good morning. How are you today? I am good, thank you. Доброго ранку. Як в тебе справи? В мене чудово. Let's start our lesson. And today we will speak about my pet and letter X. Давай розпочинати урок. Сьогодні ми будемо говорити про домашніх тваринок та букву X. Let's start our lesson from the alphabet. А розпочинаємо ми працювати з алфавіту. So, let's listen and repeat. Отже, слухай та повторюй. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Сьогодні ми продовжуємо вивчати англійський алфавіт та познайомимося з наступною буквою X. Отже, слухай та повторюй. Listen and repeat. Letter X sound кс. Letter X sound кс. Буква X звук кс. Xerox. Ox. Xylophone. X-ray. А зараз працюємо в друкованому зошиті. Take your workbook and open on page 24. Відкриваємо зошит на сторінці 24. Давай пригадаємо ще раз слова. Xerox, Ox, Xylophone, X-ray. А також зверни увагу, яким чином пишеться буква X. Велика та маленька буква X схожі між собою. Велика займає дві клітинки, маленька – одну. Буква X складається з двох елементів. Це дві похилі палочки, які пишуться в різні сторони. Давай попрактикуємося в написанні цієї букви. Пропиши, будь ласка, перший рядочок – велика буква X, другий рядочок – маленька буква X, третій рядок – дві букви – велика та маленька X. Та давай спробуємо написати слова Fox, Box. Наступне завдання – допиши великі букви. Перед тобою є маленькі букви, а рисочка – означає, що на ній потрібно написати велику букву алфавіту. Дивишся на маленьку та пригадуєш, а який вигляд має велика, та записуєш. Наприклад, перша буква A. Вона має ось такий вигляд. Запишіть, будь ласка, всі букви. Друге завдання – навпаки, допиши малі букви. Тепер ти бачиш лише великі. Згадай, а які маленькі букви тут пропущені? Наприклад, буква D має ось такий вигляд. Записуємо. Ця вправа покаже, наскільки ти пам'ятаєш, як виглядає велика та маленька буква, та перевірить, наскільки ти вже знаєш букви англійського алфавіту. On our last lesson, we started to learn my pets. Let's remember these words. На минулому уроці ми розпочали вивчати домашніх тваринок. Давайте повторимо слова. My pets. Pet. Pet. Cat. Cat. Dog. Dog. Parrot. Parrot.
Homestay. Homestay. Guinea pig. Guinea pig. Rabbit. Rabbit. Rat. Rat. Frog. Frog. А зараз давай пригадаємо речення. I have got. У мене є. I have got. Ми будемо використовувати це речення для того, щоб сказати, яка тваринка домашня у нас є. Let's repeat. Давай повторимо. I have got. I have got. I haven't got. У мене немає. I haven't got. А за допомогою цього речення ми будемо говорити, якої тваринки у нас немає. Let's repeat. Давай повторимо. I haven't got. I haven't got. Cat. Давайте скажемо. У мене є кіт. I have got a cat. I have got a cat. Say please. Скажи. I have got a cat. У мене немає кота. I haven't got a cat. I haven't got a cat. Say. Говори. I haven't got a cat. Dog. У мене є собака. I have got a dog. I have got a dog. Repeat. Повторюємо. I have got a dog. У мене немає собаки. I haven't got a dog. I haven't got a dog. Repeat. I haven't got a dog. A hamster. У мене є хом'як. I have got a hamster. I have got a hamster. Repeat. I have got a hamster. Frog. У мене немає жаби. I haven't got a frog. I haven't got a frog. Repeat. I haven't got a frog. Parrot. У мене є папуга. I have got a parrot. I have got a parrot. Repeat. I have got a parrot. Потренуйся говорити речення про домашніх тварин. В мене є, в мене немає. А наостанок виконай завдання творче. Букву X у вигляді рентгену. X-ray. Розфарбуй, виріж та приклей. Надішли мені фотозвіт творчої роботи та сторінки 24 в друкованому зошиті. The lesson is over. Goodbye.